Доброго вечора. Вас вітає телекомпанія «Медіа Дім». Я хочу представити, сьогодні у нас в гостях знаходиться дуже чарівна, дуже гарна жінка і прекрасний керманич усіх славутицьких освітян Наталія Петрівна Швець, начальник управління освіти і науки у нашому місті. Ну і, звичайно, сьогодні ми з вами будемо говорити про підсумки навчального року, адже навчальний рік завершився. Ну і звертаюся я до Наталії Петрівни. Чи готові нам розказати, яким цей навчальний рік був для нас? Дякую, Олександра. Доброго вечора, шановні телеглядачі. Так, закінчився черговий навчальний рік для славутицьких дітей. Цей рік видався для нас складним, оскільки упродовж усього навчального року ми рухалися до впровадження уже з наступного навчального року нової української школи. Прийнятий новий закон про освіту, який вступив в силу у вересні 2017 року, і ми вже у цьому навчальному році зробили певні кроки для реалізації положень даного закону. Але упродовж навчального року ми займалися і звичними для нас справами, справами, які є обов'язком вчителя, вихователя, кожного педагога. Це робота з дітьми і безпосередньо робота вчителя над підвищенням своїх професійних якостей. Закінчили ми навчальний рік із кількістю 2091 учень у закладах загальної середньої освіти, а розпочинали з кількістю 2100, тобто трошки дітей виїхали із міста. Що стосується результатів навчальних досягнень, то ми маємо цього року 25 переможців і призерів обласного етапу всеукраїнських олімпіад з навчальних предметів. 7 призерів і переможців обласного етапу конкурсу захисту Малої академії наук. 2 учнів ліцею, я їх назву, це Куліш Софія та Садова Анна, стали переможцями всеукраїнського етапу Малої академії наук. 32 учні наших шкіл будуть упродовж наступного навчального року отримувати стипендію міського голови. І одна із призерок всеукраїнського конкурсу буде отримувати стипендію голови Київської обласної державної адміністрації. Значна увага цього року приділялася патріотичному вихованню, як ніколи ми активно взяли участь в усіх обласних заходах патріотичного спрямування. Це такі спортивно-змагальні патріотично-військові ігри і заходи, як Олімпійське Лиличення, Джура та Козацький гард. Команда першої школи представляла місто на заході Олімпійське Лиличення і Джура, і команда третьої школи на Козацькому гарді привезла на перемогу третє місце на області. Вчителі також порадували нас своїми успіхами. Вчитель ліцею Полулях Тетяна стала лауреатом щорічного конкурсу «Вчитель року» у номінації «Фізика». Учитель історії третьої школи Алла Савицька принесла нам третє місце в українознавчому в конкурсі «Українознавчі пріоритети навчально-виховного процесу». Ну і хочу відзначити масштабну для педагогів подію, яка відбулася 30 травня на базі Славутицького ліцею. Ми організували і провели міні-едкемп. Ви були присутні, так, сюжет так, дуже, був, бачили. Дуже масштабний захід, так. І педагоги, і гості нашого міста отримали нову для себе інформацію, нові знання. І основна тема, яка обговорювалася упродовж цілого дня, це реалізація проєкту «Нова українська школа». Також зазначу, що дошкільні заклади освіти в штатному режимі працювали упродовж навчального року. Ну, вони у нас не мають такого поняття, як закінчення навчального року. Що стосується дошкільних навчальних закладів, 1186 дітей
виховуються у наших 6 дошкільних навчальних закладах. Важливим є для нас те, що у наших дошкільних закладах немає черг, групи не переповнені, ми не маємо потреби у створенні додаткових місць у дитячих садочках. Єдине, над чим ми працюємо, враховуючи запит батьків, це створення груп для дітей з особливими освітніми потребами. Минулого року, тобто весь уже 17-18 навчальний рік функціонувала така група на базі дошкільного закладу «Центр розвитку дитини». І з наступного року, з вересня, ми плануємо відкрити ще таку групу на базі дошкільного закладу номер 1 «Калинка». Ну, взагалі, ми пишаємося нашими талановитими дітьми. Такі вагомі перемоги, такі значні перемоги. Це дуже приємно. Ну, і, звичайно, хочеться подякувати усім педагогам за таку сумлінну, гарну працю, результативну, ну, яка показує те, що наш Славутич один з найкращих саме в освітній системі. Тому дякуємо щиро. Приєднуюся. І дякую вам за гарні слова. Звичайно, що один в полі не воїн, і ті результати, які ми сьогодні маємо, це, безумовно, колективна плідна робота усіх педагогів. Ну, а я нагадую нашим глядачам, сьогодні ми спілкуємося у прямому ефірі. Наш телефон 2-36-21, тому якщо у вас є запитання до Наталії Петрівни стосовно освіти, яка є у Славутичі, або якихось новаторських ідей чи пропозицій, будь ласка, телефонуйте, звертайтеся, будемо спілкуватися, будемо робити наше життя краще разом. Ну, і я пропоную нам продовжити. Напевно, дуже у багатьох людей виникають питання щодо таких от новинок у освіті. Так? Тобто я маю на увазі закон України про освіту. От якось би хотілося почути такий невеличкий коментар щодо цього, що змінилося, на що варто звернути увагу саме стосовно цього закону і як він працює. Ну, я вже казала, що закон почав діяти із вересня 2017 року. На впровадження усіх положень даного закону ми маємо 5 років. Це пов'язано з тим, що закон про освіту – це є основний закон, і під нього мають бути розроблені відповідно спеціальні закони. Це закон про загальну середню освіту, про дошкільну освіту і позашкільну освіту. Це те, що стосується нас, нашого міста. Ну, відповідно, ще профтехосвіта і вища освіта. Кожен із цих спеціальних законів має для своєї реалізації, скажімо так, багато підзаконних нормативних документів, положень, порядків щодо реалізації окремих напрямків. Також вони мають бути розроблені для того, щоб ми могли реалізувати відповідно закон про освіту. От, до прикладу, ми керуємося при організації роботи закладів загальної середньої освіти положенням про загальноосвітній навчальний заклад. Якщо ви звернули увагу, я кажу закладів загальної середньої освіти, але положення про заклади загальноосвітні навчальні заклади. Так? Це положення втрачає чинність уже з 1 липня 2018 року. І закон про освіту вже не використовує термін навчальні заклади. Вживаємо заклад загальної середньої освіти, заклад дошкільної освіти, заклад позашкільної освіти. Це тягне за собою зміну і установчих документів закладів. Так, ну, маємо ми на це певний час. Ми чекаємо всі документи, які будуть розроблені для того, щоб не вносити зміни постійно, але перші зміни вже внесені в статутні установчі документи закладів. Це саме стосується термінів, які вживаються на сьогоднішній день. Закон про освіту визначає, окрім того, що змінюються назви типів закладів, визначає таке поняття, як автономія навчального закладу. Ой, цікаво, що це означає. Це означає, що керівник закладу повністю управляє процесом у навчальному закладі від початку і до кінця. Угу. Так? Такі повноваження надаються. Всі повноваження тоді передаються безпосередньо у навчальний заклад. Створюється своя бухгалтерія, то повністю і навчальний процес, освітній процес, ми вже сьогодні говоримо, фінансова діяльність, господарська діяльність. Якщо сьогодні у нас
діє централізована бухгалтерія, і всі фінансово-господарські питання директор самостійно не вирішує. Фінансування здійснюється через централізовану бухгалтерію, то автономія одним із таких серйозних аспектів передбачає саме повну відповідальність, незалежність прийняття рішень виключно директором школи. Тобто така так звана децентралізація відбувається. Так, так. Ну, я думаю, що ми сьогодні не зовсім ще до цього готові, тому подивимося, як у нас із цим буде далі. Дає новий закон про освіту право директору сьогодні вже самостійно приймати і звільняти працівників. До прийняття цього закону управління освіти приймало на роботу директора, заступників і були делеговані права, ми приймали на роботу і вчителів. На сьогоднішній день передані трудові книжки заступників в нашому підпорядкуванні безпосередньо директори закладів, завідувачі дошкільними закладами, вчителів директор приймає і звільняє уже самостійно, без нашого погодження. Зазначено в законі про загальну середню освіту, в який були внесені зміни відповідно до нового закону про освіту, що директор може приймати вчителя навіть через конкурс. Наступне поняття, яке нове в законі про освіту, це розумне пристосування. Такого поняття також раніше у нас не було. Це означає створення належних умов для дітей з особливими освітніми потребами. Що це за категорія дітей? Що це за діти? Дітки з особливими освітніми потребами – це діти з інвалідністю, з різними видами нозології і так далі. Для роботи з цими дітьми, до речі, у нас в цьому році створений інклюзивно-ресурсний центр. Він почав свою роботу з січня 2018 року. 104 дитинки вже обстежені, визначено 12 дітей, які потребують постійної допомоги фахівців. В цьому закладі працює поки що 3 педагоги – це логопед, психолог і дефектолог. Складений графік, батьки з дітьми приходять, отримують відповідну професійну допомогу. Ну так, відійшла трошки, так? Переключилася від теми. Ну, тоді давайте, може, якщо ми торкнулися цього питання, саме створення цього центру, от більш докладніше розкажіть, що за діти там можуть знаходитися, які умови у них там уже є, от, можливо, якісь плани щодо майбутнього. От, можливо, щось буде удосконалюватися. От. Так, оскільки ми тільки розпочали, можна сказати, цей напрямок роботи, перша вимога відповідно до положення про створення і функціонування даних центрів – це розміщення даного центру у будівлі закладу загальної середньої освіти або спеціалізованого закладу з інклюзивної освіти. У нас організовано навчання для дітей з особливими освітніми потребами на базі 4-ї школи. І вільних приміщень у нас вистачає. Дуже зручний окремий частина приміщення школи з окремим входом, що також дуже зручно для організації роботи центру. Тому було прийнято рішення саме на базі 4-ї школи створити такий центр. І ці фахівці, які працюють в центрі, вони паралельно можуть надавати допомогу і діткам, які навчаються в школі і потребують такої допомоги. На сьогоднішній день у нас, звичайно, недостатньо створена матеріально-технічна база для забезпечення роботи з цими дітьми, але дещо ми вже придбали, зробили. Недостатньо поки що відремонтовано приміщень, але вони є, і ми обов'язково це зробимо. Державна освітня субвенція виділена окремо на забезпечення діяльності інклюзивно-ресурсного центру. Поки що це лише 119 тисяч, які ми отримали. Вони використані уже на сьогоднішній день, фактично проведені закупівлі спеціалізованого обладнання для роботи з дітьми. І надалі планується закупівля спеціалізованого обладнання і постачання його в центри департаментом освіти і науки Київської обласної державної адміністрації.
Ну, взагалі-то я думаю, що це буде такий дуже зручний центр, коли все разом. От коли надається комплекс різноманітних послуг і все на місці, тому що не кожна дитинка із саме цієї категорії може багато рухатись. От тому я думаю, що це буде дуже і зручно, і результати, я думаю, що будуть. Саме з цією метою ми і організовуємо роботу таким чином. Так, давайте повернемося ще до нового закону про освіту. Я ось дивлюсь, є тут така стаття номер 8 «Види освіти». Що вона означає? Що мається на увазі? Які мають бути види? Види освіти визначені законом формальна, неформальна і інформальна освіта. Відповідно, формальна освіта здобувається за освітніми програмами, визначеними законодавством. Неформальна передбачає завершення навчання у професійних закладах, так? І інформальна освіта передбачає самоорганізоване навчання. Ви також вже говорили і згадували, дуже був масштабний, дуже гарний був захід «Едкемп Славутич», «Міні-Едкемп Славутич». Так? От, приїжджали до нас дуже багато різноманітних, скажімо так, представників освіти. Так? Тобто це були не тільки вчителі, це були не тільки керманичі якихось освітніх закладів, це були і психологи, і соціологи, і люди, які хочуть допомогти організувати корисну і цікаву роботу щодо підвищення кваліфікації, тобто було задіяно дуже багато таких от тем, які дійсно такі учительство завжди цікавило. І головне, ви знаєте, мені сподобалося, що вся ця робота направлена на те, щоб підвищити статус учителя. Тому що, як от сказав один із лекторів, що за зачиненими дверима все залежить від того, як воно там буде йти від однієї людини, від вчителя. От, тому було дуже цікаво почути саме отаких от лідерів, цікавих людей, які вже мають великий досвід і можуть багато чого запропонувати сучасному вчительству. І от одна із тем, от про яку ви говорили, це нова школа. От, наскільки нам відомо, за цією програмою вже працює в першій школі, так? От є перший клас, це експериментальний клас. Працювати саме за цією програмою. Звичайно, от діти задоволені, вчитель задоволений. Як це має втілюватися, як це все буде відбуватися? І взагалі от мова йде про те, що фінансування буде відбуватися саме з державного бюджету. Чи так це? Чи поки ще невідомо? Ні, відомо. Звичайно, значить так. Дійсно, у нас працює один перший клас за експериментом «Нова українська школа». 34 школи в Київській області долучилися до регіонального експерименту, в тому числі і місто Славутич, один перший клас, вчитель Коробчук Галина Олексіївна, вчитель з величезним досвідом, тому саме її просили взяти на себе цю складну ношу, тому що не було матеріалів, не було підручників, не було планів навчальних для того, щоб організовувати роботу в класі. Міністерство розробляло їх упродовж навчального року. Вони отримували матеріали на 2 тижні. І так кожні 2 тижні. І це величезна підготовка вчителя. Організація роботи в новій українській школі потребує і підготовки вчителя. В першу чергу, так? Тому що змінюються форми роботи, змінюються самі підходи до організації навчання. Якщо сьогодні у нас перевага віддається класно-урочній формі, діти сидять за партами, всі ми знаємо, як парти розставлені, є санітарні вимоги, 60 сантиметрів від вікна, між партами стільки, то і так далі, то тут віддається перевага груповій роботі. І значно велика увага приділяється створенню сучасного освітнього середовища для того, аби діти могли в ігровій формі засвоювати навчальний матеріал. Коли ми говоримо про сучасне освітнє середовище, ми говоримо про меблі, стіни, якого вони мають бути кольору, обладнання технічне, яке має бути в класі для того, аби діти не тільки писали, але і візуально сприймали матеріал, могли використовувати різноманітні інформаційні технології.
вчителі, які будуть набирати перші класи із 18-19 навчального року, всі проходять навчання. Департаментом освіти організовано навчання на рівні області в три етапи. Два етапи ми вже пройшли. Крім вчителів перших класів, проводиться навчання і для вчителів англійської мови, які працюють в цих класах. І, окрім того, педагоги, які бажають пройти навчання за цією програмою, також мали таку змогу. У нас із кожної школи заступники директора, які координують роботу початкової школи, пройшли це навчання. І, безумовно, хочу сказати, що для того, щоб змінити підхід до навчання дітей, для того, щоб навчати дітей по-новому, повинен вчитель змінитися. Як ви сказали, за зачиненими дверима. Так. Тому вчитель має в першу чергу змінитися, навчитися, перевчитися. Тут уже як хто зможе, так? Але без цього нової української школи, я думаю, не вийде. Щодо фінансування. Ну, заробітна плата, як правило, у нас забезпечується державною освітньою субвенцією. До речі, заробітну плату з державної освітньої субвенції у нас отримують лише вчителі, тобто люди, які працюють в школі. Інша категорія педагогів фінансується із міського бюджету. Так, тут я хочу повернутися до запитань. Хочу нагадати нашим глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі. Якщо хочете долучитися до нашої розмови, телефонуйте 2-36-21. Сьогодні ми говоримо про освіту Славутича. Ну, ось тут заздалегідь у нас були поставлені деякі запитання нашими глядачами в телефонному режимі. Тому, коли вже мова зайшла за зарплатню, то хочу зачитати таке запитання. Неодноразово озвучувалося, що не вистачає коштів на заробітну плату вчителям. З чим це пов'язано і як взагалі здійснюється фінансування освіти? Так, дійсно, ми на сьогоднішній день маємо дефіцит коштів на виплату заробітної плати педагогам, саме вчителям, до кінця календарного року. Пов'язано це з тим, що, знову ж таки, заробітну плату вчителі отримують із державної освітньої субвенції. Є затверджений порядок розрахунку державної освітньої субвенції, затверджена формула, показники, які враховуються при розрахунку цієї освітньої субвенції. Один із основних показників – це наповнюваність класів. За основу в цій формулі взятий показник 25. Наповнюваність середня в школах по місту у нас складає 23,2. Оця різниця незабезпеченості, вона і фактично лягає сьогодні на міський бюджет. Чи додасть держава нам освітню субвенцію на забезпечення цієї різниці? Я думаю, що ні. Тому що ведуться переговори, і міський голова займається цим питанням особисто. Поки що ми не бачимо позитивної відповіді, а заробітну плату людям сплачувати потрібно. Хоча є багато питань до цієї формули, проаналізовані відповідними фахівцями ці ключові показники, які туди включені. Дуже багато важливих моментів не враховані Міністерством освіти при розрахунку цієї освітньої субвенції. Такі, наприклад, як поділ класів на групи. Ми знаємо, що закон дозволяє нам, якщо в класі 28 учнів і більше, то на вивчення окремих предметів класи діляться на дві групи. Це не враховано. Поділ на дві групи – це вже означає заробітна плата двом вчителям у цьому класі. Це не враховано. Є така форма навчання індивідуальна. Знаємо, що це таке. У нас в місті чимало дітей, які знаходяться на індивідуальному навчанні. В основному всі за станом здоров'я. Заробітна плата вчителю за роботу з цими дітьми, а заняття здійснюється за окремими графіками – також сплачується із цієї державної освітньої субвенції. Але у формулу не закладений даний показник. І якщо говорити по конкретно місту Славутичу, то на цей рік нам потрібно для забезпечення
заробітної плати вчителів, які працюють з дітьми за індивідуальною формою, 1,5 мільйона. Тобто від загальної суми субвенції мінус 1,5 мільйона, які не враховані. Ось така картинка у нас із фінансуванням. Так, звичайно, все це треба враховувати, тому що це має велике значення. І коли діти, наприклад, вивчають ту ж саму індивідуальну мову, то краще групкою, до якої входить там 12 чи 13 учнів, це відповідно засвоєння матеріалу. Розбирати нові матеріали, так, чи так. Все ж таки, коли їх там 25. Це теж і різниця. Цей показник наповнюваності класів 23,2. Це теж проблема. З одного боку, це проблема, бо не вистачає коштів. З іншого боку, це комфортні умови для навчання. Ну, легше навчатися, легше працювати вчителю, краще і комфортніше дітям в класі, в якому не 30 дітей. Так? Ми посадимо зараз 30 дітей в перший клас. Ну, і нова українська школа. Це неймовірно. Так? Що нового? 30 дітей в першому класі. Мобільні меблі, якими будемо, вчитель буде рухати, створювати це освітнє середовище, і їх 30. Звичайно, що це дуже складно. Але якщо говорити об'єктивно, то у нас в місті, ми знаємо, 4 заклади загальної середньої освіти. Якщо взяти показники наповнюваності, більше 5 тисяч у нас проєктна потужність по місту в цілому. Так? Так. В розрізі закладів 1226 дітей, проєктна потужність першої, другої, третьої, четвертої 990. Так, ліцей 540. А маємо ми набагато меншу кількість дітей. Я казала, у нас 2091 дитина закінчили цей навчальний рік. Це разом з першокласниками, які перебувають на базі дошкільних закладів. Їх 226. Давайте віднімемо, і ми отримаємо ще меншу кількість дітей, яка фактично перебуває в цих школах. Давайте відкинемо 200 з чимось, не пам'ятаю точно, в ліцеї. І ми отримуємо ще меншу кількість дітей, яка фактично знаходиться в першій, другій, третій, четвертій школах. То середній показник наповнюваності будівель по місту на сьогоднішній день у нас 39%. Навіть на 50% будівлі не заповнені. Жодна школа сьогодні не заповнена навіть на 50% від проєктної потужності. Тому звідси і а чому не заповнена? Тому що у нас мало дітей так, в місті. Нам не вистачає дітей. Звідси і показник такий середньої наповнюваності класів. Взагалі, ще до цього хотілося б запитати у вас. Вже давно ходять розмови про те, що на базі другої школи буде створена така собі початкова школа всього міста. Тобто туди будуть ходити всі маленькі, найменші школярі, скажімо так, славутичани, з усіх кварталів будуть там навчатися. От взагалі, ваша думка щодо цього? Тому що, що стосується цього, то, звичайно, у людей думки різні. От, чи є таке в планах, чи буде це реалізовано, чи взагалі це тільки от на рівні поговорити? Ні, такі розмови, вони не безпідставні, такі плани у нас дійсно є, і вже 2 роки ми про це говоримо. Це, знову ж таки, пов'язано із кількістю дітей, яка у нас в місті, яких нам не вистачає, на жаль. І новий закон про освіту, який визначає нові типи закладів, це може функціонувати окремо школа першого ступеня, тобто початкова школа, гімназія другого ступеня, так? І при гімназії може бути початкова школа. Ліцей, який у нас сьогодні приймає дітей із 8 класу, ну, коли ми дійдемо до цієї реформи, так, 12-річної освіти, а вона почнеться тільки з 18-19 навчального року, то в нас, відповідно до закону, буде ліцей 3-го ступеню, в якому будуть навчатися учні 10-х, 11-х, 12-х класів. Ну, це буде ще не скоро. Да? Ми рахуємо, вони йдуть тільки в перший клас, і поки вони прийдуть в 10-й, це буде не скоро. І коли ми аналізували
що ми можемо в нашому місті змінити, як ми можемо оптимізувати мережу, тому що потрібно ще розуміти, що фінансово це дуже дорого сьогодні утримувати будівлю проєктною потужністю на 1226, у якій навчається 220 дітей. Так, звичайно. Так, тобто це не виправдано, скажімо так, економічно абсолютно. З'явилася ідея, враховуючи і термомодернізацію будівлі, яка вже завершена, створити школу першого ступеня. Термомодернізацію ми завершили, але є потреба у виконанні капітальних ремонтних робіт всередині будівлі. Плюс капітальний ремонт покрівлі. Це немалі кошти на сьогоднішній день. Коли це буде? Коли ми матимемо таку можливість? Ну, я не можу дати відповідь на це питання. Тому, якщо у нас буде початкова школа на базі другої школи, то вона буде лише за умови проведення цих необхідних капітальних ремонтів і створення отого нового освітнього середовища, якого сьогодні вимагає закон, з новими меблями, технікою, ігровими кімнатами і так далі. Це не буде з наступного навчального року однозначно, тому тим батькам, які задають питання, думаю, так, що це батьки цікавляться, люди, так? Тому що не дуже зручно. Ну, буде. Да, і до мене також, до речі, неодноразово зверталися з цим питанням. На околиці міста майже. Основний критерій, який називають батьки, далеко ходити. Так, так. Так, ну, ми розглядали питання і обговорювали його з міським головою, можливість організації довезення дітей із Добринінського, Чернігівського, можливо, Печерського. Але тут дуже багато нюансів, які потрібно ще продумувати, прораховувати. Допустимо, школа, якщо створити те освітнє середовище, яке повинне бути, вона не зможе прийняти всіх дітей початкової школи. У нас сьогодні по плановій мережі на наступний навчальний рік 35 початкових класів. У них 804, здається, дитини. Школа не прийме таку кількість дітей, тому якщо ми і прийдемо до такого варіанту оптимізації мережі шкіл, то ми не будемо розпочинати із такої великої кількості класів. Плюс четверта школа, яка на сьогодні визначена школою з інклюзивної освіти, ми не будемо змінювати тип даного навчального закладу. Плануємо залишити і у майбутньому школою 1-3 ступеню з інклюзивною формою навчання. Коли піднімуться всі класи і ми будемо мати інклюзивні класи з 1 по 11, ми можемо претендувати на створення, на реорганізацію, на зміну назви, на спеціалізований заклад з інклюзивною освітою, що дає теж свої можливості і додаткового фінансування з держави і так далі. Плюс пам'ятаємо про те, що це Добринінський, Печерський, той же Московський частина, яким зручніше буде ходити у 4-ту школу. Так само російські класи у 1-й школі. Нам закон дозволяє зробити гімназію із початковою школою. Російські класи можуть бути при цій гімназії у 1-й школі. Але це, я ще раз хочу наголосити, що це лише плани перспективні, які не говоримо про те, що вони будуть реалізовані там з наступного навчального року. Можливо, з часом щось зміниться, прийдуть якісь нові ідеї. Будемо дивитися. Це дуже складне питання. Так, ну, взагалі-то досить таки зручно буде, якщо частина дітей, які живуть в тому ж Добринінському кварталі, Печерському, можуть відвідувати саме 4-ту школу. Так. Ті, що живуть в прибалтійських кварталах, скажімо так, можуть відвідувати 1-ту школу. Ну, тоді, звичайно, воно буде територіально досить таки близько всім решта до 2-ї школи. Хотілося б вас запитати, з лютого цього року у закладах освіти розпочалося харчування за новими правилами, от власне харчування. Скажіть, будь ласка, наскільки це виявилося корисно, наскільки це виявилося добре, чи, скажімо так, виправдувалися всі надії, які були от спочатку у нас усіх?
Ну, історія з організацією так званого власного харчування далася нам дуже складно, особисто мені із антимонопольним комітетом, скаргами і всім іншим. Ну, на жаль, коли приходить бізнес, він приходить заробляти гроші. І та якість харчування, яку ми отримували фактично вже особливо в кінці 2017 року, не влаштовувала ні батьків, ні дітей, ні нас абсолютно. І вартість того харчування була абсолютно невиправдана за ту якість, яку нам давали. Прийшли до висновку про те, що ми можемо це зробити самі і зробити краще. Звичайно, більше роботи у нас, більше проблем, адже на сьогоднішній день, якщо постачальник послуги заходить, то він несе відповідальність і за санітарний стан приміщень, і за забезпечення технологічного обладнання, за його обслуговування, поточні ремонти, посуд, все абсолютно так. Ми даємо тільки приміщення і контролюємо, керівник закладу контролює їхню роботу. То своє харчування вже покладає відповідальність безпосередньо на управління освіти і на директора школи абсолютно за всі напрямки, пов'язані з організацією харчування. Позитивним я можу оцінити, стало краще чи не стало. Я думаю, що таким гарним показником буде кількість дітей, які харчуються. Якщо ми в січні розпочинали, у нас харчувалося там 600-700 дітей, то в травні, на кінець навчального року, загальна кількість дітей по місту, які харчувалися, 1080. То я думаю, це свідчить про те, що дітям подобається та продукція, яку вони отримують. Вартість харчування була визначена Славутицькою міською радою. Діти початкових класів харчуються за 15 гривень, для дітей 5-11 класів ця вартість складає 20 гривень. Плюс до того встановлена оплата в співвідношенні 40-60, батьки і 40% на себе взяв міський бюджет, хоча відповідно до закону не зобов'язаний це робити. В законі написано про те, що за наявності коштів, за можливості органи місцевого самоврядування можуть організовувати харчування і проплачувати для дітей, які не попадають під пільгові категорії. Ми визначили співвідношення 40-60 для шкіл, керуючись такою ж нормою у дошкільних закладах. І окрім тих категорій, які передбачені законодавством, безоплатно забезпечені харчуванням і інші категорії, соціально незахищені або ті, які потребують допомоги. Ну, от взагалі для дитини сніданок скільки може коштувати? Ну, сніданок, обід. Ну, приблизно така сума, яку от коштує для дитини. У нас 15 гривень. 15 гривень. Ну, я думаю, що це дуже зручно. Але я вам скажу, що не в кожній сім'ї знайдеться така можливість. Це перше, друге, так, чай чи сік, це якесь яблучко чи печиво, і порції досить немалі. Ну, ви знаєте, по-перше, вражає те, що ціна, те, що так дешево, і виходить комплексний обід. І дуже зручно, тому що дуже багато є батьків, які на цей час в місті не присутні. Вони не знають, а чи поїла там дитина вдома чи ні. А тут вона разом з усіма може поїсти. Ну, я думаю, що це і для здоров'я добре, і для батьків це спокійно. Ну, є над чим, звичайно, працювати. Ми лише, виходить, другий семестр самостійно організовували так. Це харчування. Але будемо працювати над цим далі, покращувати цей напрямок роботи. Закуплено було достатньо обладнання. Правда, нам прийшлося закупити повністю перед початком дуже оперативно весь посуд, бо посуду не було у нас свого. Наразі закуплено, проведені відкриті торги, холодильне обладнання для харчоблоків.
Далі обов'язковою нормою є отримання дозвільних документів на експлуатацію потужностей, які знаходяться на харчоблоках. Забезпечував цей напрямок постачальник послуги. Якби він у нас був, то він би це забезпечував, так? А наразі це теж наша робота. Ми вже пройшли цю процедуру і отримали в броварах у Держпродспоживслужбі дані дозволи на потужності. Ну і ще, знаєте, от я помітила, що директори шкіл відмітили, що дуже залежить від того, наскільки дітям це смакує, хто це готує. Повар, звичайно, вже має значення. Вже є такі кухарі, яких вони давно знають, і їх знають діти. І від цього залежить успіх саме того, як будуть їсти діти, саме те, що буде приготовано в цих їдальнях. Тому я думаю, що це дуже добре, що є така можливість саме от таким чином харчувати нашу малечу. Ну так, звичайно, було б добре ще, якби працювали у нас шкільні буфети. Але ми поки що не бачимо механізму фінансово, як це ми можемо здійснювати, оскільки у нас кошти місцевого бюджету і як мають у нас діти розраховуватися, так, термінал, значить, ми працювали з Приватбанком, на який рахунок підуть ці кошти з терміналу, вони мають відслідковуватися. Але ми думаємо, як це зробити. Пропонували деяким нашим приватним підприємцям в місті зайти у школи, організувати роботу шкільних буфетів, не отримали згоди. Я так розумію, що їм це не зовсім вигідно. Тобто поки що буфети працювати не будуть, але в подальшому все-таки маємо сподіватися, плануємо, що можливо. Плануємо і думаємо, як цю роботу організувати. Так. Відбуватися. Наталя Петрівна, хочу вам подякувати за вашу плідну роботу, за дуже гарну результативну роботу всього управління, представників усього управління, всьому вчительству, викладацькому складу, також і вихователям. От за те, що наша, напевно, освіта і шкільна, і дошкільна, і позашкільна, вона найкраща. Скажу так, в Україні. Тому дякуємо вам, дякуємо за те, що ви прийшли сьогодні. А нашим глядачам хочу сказати, що сьогодні ми спілкувалися з Наталією Петрівною Швець, начальником управління освіти і науки в Славутичі. Говорили ми про підсумки навчального року, який закінчився, та й не тільки, адже попереду дуже багато планів, дуже багато цікавих ідей. Будемо сподіватися, що все це буде реалізовано і буде на краще для всіх, як для учнів, так і для вчителів, ну і, звичайно, для нас, для всіх славутичан і, звичайно ж, для батьків. Дякуємо, що ви були з нами. До побачення. Хай вам щастить!